як ісповідували, тобто визнавали Ісуса Христа за Сина Божого, за Нім Пізи, які вчили Бога Христа, яка ж на роботу Христофею. Що тобі, Ісусе, Син Божий, до нас? Радше часу прийшов помучити нас. Визнання Бога, як Отця всього видимого і невидимого, знання Його заповідей, сповіщення їх комусь, це не є форма духовного життя, це не є констатація факту, що Бог є Вседержитим, які Його є заповіді, і про що Він вчив, і про що Він заповідував вчити. Основні критерії духовного життя – це коли сама особистість приймає святе своє Єство і живе саме в тих заповідях. На прикладі ересинських існуватих церква сповіщає нам, що ми теж можемо знати заповіді Господні, знати, що Господь є всесильним, відчувати на собі Його поруч і підтримку і любов, але при цьому всьому своєї сторони нічого не робити. Або робити тільки те, що вигідно мені, як моєму Єству, що мені є комфортним, що не нарушає моєї свободної волі, що не ущемляє мого я. І при цьому всьому стоючи осторонь тих справ, які дають нам можливість бути записаними в книгу життя вічності. Для того, щоб поставитись апостолів, скажімо, на своє місце, Ісус Христос, після того, як вони возрадилися, були піднесені духом, коли почули, що Господь їх послав на проповідь, і після того, як вони, повернувшись, казав: «Господи, і віси нам навіть повинуються». Господь сказав: «Не радійте цьому. Радійте тоді, коли вони на ваші написані книги життя вічності, тобто на небесах». Ці Петрового апостола в сьогоднішній Христовий день саме урив цього Євангелія дається нам, на себе. Ми трудимося, ми взяли на себе молитвений подвиг, подвиг поста, подвиг милосердя, милості, подвиг ущемлення себе в чомусь. Але якщо це не приводить нас до змін у повному нашому житті, то буде на превеликий жаль, на все даремно. Адже коли Штамахарія говорить, що піде на велику пісню, я випився йому і говорив, каже: «Ти мало спиш, я взагалі не спив. Ти мало їж, я взагалі не їх. Не ціль ти перемагаєш мене, а смирення». Тобто, якщо ті наші духовні подвиги не дають нам побачити своє духовне єство, то означає те, що ми ще не попали до того подвигу, зміни, і тільки при дверях. І ми тоді не перевіряємо подібнімся до тих самих, які не знають, чую, але не чую. Це один аспект сьогоднішнього святого Євангелія. Інший момент в тому, що жителі міста Назарія, села Назарія, почувши про Христа, будучи євреями,
приземляється до той момент, що ми вважаємо насущним, отримати Бога і його приймати. Злість, лукавство, гордість, або обман, заради того, де інтересовані при цьому саме такими своїми вчинками. Сказали в Ісусе, відійди від нас. Не через те, що признаючи себе грішними, а через те, що маємо інші цінності. Дивлячись на суспільство, поглядаючи періоди історичного розвитку духовного християн, через те ми маємо молитву Господа в крові в тому, що маємо труднощі, маємо Богову ставленість, в тому розумінні, що відчуваємо себе залишеними Божої милості, Божої благодаті, з причини того, що ми хочемо залишитися на самоті своїми тими власними бажаннями. І це Господь дає нам як Бог, як поміч до виправлення, а це тоді, коли блудний син залишився на самоті своїм майном, розгубив його, розсіяв, розкрадив, і тільки не чув, чи він без Бога нічого, без свого батька, з яким добре, який підтримує, який допомогу, який тільки має більше досвіду, який готовий себе віддати заради дитини своєї. І ось та благословленість, коли відчувається наше серце, що коли виставляється наша молитва, ми відчуваємо пустоту сердечну. В життєвих наших обставинах ми бачимо, що ми не маємо успіху. Чи коли віче відкрили наше серце, це все до того, що ми побачили. Що ми без Бога не можемо ми можемо здобути інформацію, ми можемо бути сповнені знаннями, якимось досвідом життя, але духовною благодаттю, яка є Божою енергією, ми залишаємося постійно в неї. І тоді наше серце, наша душа, як творіння Боже, образ Божий всередині нас, говорить нам, що ми відійшли далеку страну, що ми в той чи інший час є в більшій конкретній мірі тим чи іншим одержимим в полоні тих чи інших страстів. Якщо ми зможемо, так як гадаринці, відчути собі нею, свою богоставленість, свою гріховність і прийти до Господа і ще раз покаяння, Господь не залишає нас. Допоможе так же само, як і гадаринцям, хоч порівняні з суспільством, вони були скарбом відкинуті, адже не побачили в них краще, а поцінували інші. Так же саме, якщо і в нас не побачить щось хороше, але ми будемо знати в своєму серці відчувати, що ми хочемо і будемо мінятися, але тільки в серці нашому настане той мир, який дає Господь через благодать свою, через присутність свою, яка дає можливість нам тут вже відчути Царство Небесне, що бажає.